горілчаних відділах магазинів покупців не бракує ніколи. Не лякає клієнтів ані здорожчання товару, ані загроза здоров'ю. Хто пляшку купує, а хто без цигарок ніяк. Постійно є на сигарети. Бо такі є чоловіки, що мене їх не інтересує, чи вдома є хліб, чи заплатили за квартиру, а сигарети мають бути в кишені. Якби ж тільки чоловіки, кажуть продавці, жінок серед покупців, дедалі більше. Як би не попереджало Міністерство охорони здоров'я України про шкідливість куріння, курці від цього не надто меншає. Проте чиновники у боротьбі за здоров'я нації не здаються. Від застережливих написів перейшли до грізних картинок. Не побачити картинку розміром з півцигаркової коробки не можна, та навіть цього буває замало. Часто на них просто не реагують, каже пані Надія. Практично не реагують. Вони не звертають уваги, розглядають малюнки і на тому кінець. І кажуть, а вже будуть ще страшніші малюнки, тоді перестанемо курити. Незлякливих пан Андрій. Чоловік курить вже десятки років. Ну, може, комусь впливає, я на то уваги не звертаю. От є, от я купив сигарети, кожен пише. Для легенів і пішло-поїхало. То реклами агенції гонять, а чи то правда, то я не знаю. Свою недовіру до усіх попереджень пан Андрій аргументує життєвим прикладом. У мене колись був дядько з Америки. Він в мене жив, він Гаваї кубінські курив. Дай Боже, 80 років прожив і нічого йому. Про нововведення знають не лише курці. Та звертаю увагу, але думаю, що кидати курити. Трошки лякає, так, трошки лякає. І заставляє задуматись. Заставляє задуматись. Я проти куріння, в мене ніхто до мене курить. А попередження такі можуть повпливати? Звичайно, я думаю, що попередження може до когось дойде до голови, що це собі робить. Не знаю, ну думаю, що ні. Сумно, люди, які курили, такі будуть курити. Ага. Ні, ну так, вони, ну, ці пачки від сигарет набагато іскривіші стали. Якщо хоча б одна людина від того кине курити, то це вже вдала ідея. Візуальна інформація, кажуть психологи, має вплив, адже очима людина сприймає понад 70% інформації. Тому зображення уражених через куріння органів, можливо, не одразу, та все ж позначиться на кількості курців. Головне, аби одну шкідливу звичку люди не заміняли іншою, теж шкідливою.